Зробив реконекцію. Продовжуємо транслювати наш автопробіг. Люди, коментуйте в чат, чи немає глюків з трансляцією, чи все показується. Я не знаю, куди ми їдемо. Тут просто їде якась... Зараз виїжджаємо на бульвар Весі Українки. Ну, коли ви це почуєте, вважайте, що це було хвилину тому. Ну, якраз в пробці стоїмо, то бульвар Весі Українки. Порядка 80 автомобілів. І виглядає так, що до нас приєднуються інші кияни. Розвернулись на Лесі Українки, їдемо в сторону центру. Чому не виходить чат, можливо, випадково заблокували. Це якщо Smart Clear питав. Іноді, коли банили від ботів і вони проскакували швидко в чаті, то ми могли випадково помилитися і забанити тебе. Колона їде, вона знає, куди їде. Я просто як оператор був відсутній на початку побудови колони. Тому точно сказати не можу, куди ми зараз будемо направлятись і яка точка кінцева. Я можу тільки констатувати факт, де
де ми зараз є і куди хоча б приблизно рухаємо. Зараз стоїмо на Лесі Українки, на світлофорі. Якщо на мікрофоні крають накинути шерстяну віч, то телефон може запросто вилетіти з руки, тому що зараз цю трансляцію ми робимо не з камери, з ручки, а з телефона. Чи страшно мені? Мені не страшно, тому що я обкутаний цим страховим пояском навколо пояса, і він затягується і не дає сильно висунути руку з вікна. А так, в принципі, бачу дах, бачу машини, тримаюсь рукою за ручку. Нормально. Якби був гірше тягнутий, було б холодно. Рішуче і проголошують конкретні речі, не просто гасла, а конкретні речі, які нас збуджують і чому ми тут стоїмо. Перш за все, закону в Україні немає. Закону в Україні немає. Закону в Україні немає. Закону в Україні немає. В парку Шевченка зараз нічого немає. Ми перевірили інформацію, там тільки кілька журналістів стоїть зараз, і більше нікого немає.
Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую, бо ці звернення, це не перше, це не шоу. Люди, це життя. І те, що ми тут робимо, це вкрай важлива річ для нашого життя. Я вам чесно скажу, я себе спалю на цьому Майдані, якщо не буде зміни. Я для себе дуже вічу чекання. Друге, Майдан буде гасло, за яке я особисто стою тут. Янукович, відставка. Я стою тут, тому що я вимагаю владу у відставку. Влада у відставку! Влада у відставку! Влада у відставку! Влада у відставку! Машини то було, хто пробіг. Вони просто потрапили зараз у пробку, тому ми переключили поки що на Майдан. Ви знаєте, якщо там ще хтось не почує, я пропоную зробити так, щоб це вражало і журналістів, щоб це вражало весь світ. Зробимо 10 разів, але кожен раз один ще гучніше за попередній. Відставка. Вони мусять зрозуміти, що ми стоїмо тут за конкретні речі. Люди зібралися, це є сила. Люди разом, це є автентична сила. Від самого початку, як людство створено. Ми разом, значить, ми сила. Все. Цей факт, це не можна переступити. Всі політики світу будуть ще кривитися і ще пів життя чухатися в потилиця. А ми тут стоїмо. З цим треба рахуватися. Це є наша гідність, це є наше життя. 10 разів пропоную голосно крикнути відставка з кулаком вгору і кожен раз ще гучніше. Відставка! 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 Це сила! Люди, які зібралися, українці, це сила! Ніякої інформаційної війни не буде! Не буде громадянської війни, не буде ніяких підставних сценаріїв, не буде візків в кабінетах і не буде знущання. Це є наші права. Ми люди, ми маємо гідність, ми українці. Слава Україні! Шановні друзі! Перш ніж ви зараз вибухнете обласками, наступний раз, ви ще вибухнете, я думаю, що нам варто поаплодувати нашим друзям з Новосибірська, які приїхали з російськими прапорами. Наша охорона все з'ясувала, це справді наші прихильники, не провокатори, все нормально. Росія гарний, прекрасний російський народ, а не ворог. Є прекрасних і дружніх, і вони усвідомлюють, якщо буде сильна і вільна європейська Україна, то і Росія також від цього буде сильніша і краща. Правда ж? Шановне товариство, сьогодні багато ми говоримо про підтримку наших військових і про те, що вони мають знаходити. Ви знаєте, тут зараз, колись в 2004-му, коли всі політики виходили на сцену, я їм казав, давайте не всі, давайте потрошки там. Вийшло там, давай, чого всі виходити на сцену? А вони кажуть, ну тут йди, тільки що ми бачили імпровізовану, навіть не знаю, як назвати, на метлях богослужіння чи як. Насправді для себе там вийде. Але варто, щоб виходили, вони багато робили. Ті, які зараз вийдуть, не може вистачити цієї сцени. Тут нам наші козаки приготували справжнього козацького колісу, зараз ми вам покажемо. А хто смачний?
Рот войск, як каже, так? Привітаємо! Ночі! Цей чан вміщується 300 літрів. Стійте отак, так. Дорогі бойові побратими, шановні співвітчизники, в ніч на 30 листопада озброєні в загоні силових спецпідрозділів чинили напад на мирну акцію громадян України. Вся каральна операція була зроблена без попередження, надзвичайно жорстоко і цинічно. Порушуючи закон та Конституцію України, перевищуючи будь-які допустимі норми наступування сили, пишіть у чат, що ви хотіли подивитися на Майдан. Туалети для тітушок приїхали. Десь десяток, трошки більше. Ще туалети, що не може не насторожувати. Навантажена фура з просівшими амортизаторами. Невідомо, що мені. Ага, закрита, закриваються. Порядка 30 автобусів. ПЕ-29, щось там АА. Ходимось під родиною мать, заправка ВОК. Виглядає так, що повертаємо на дружбу народів наверх. Зараз буде видно, коли повернемо. Ще одну колону, яка їхала зі сторони Слободона. Перші номери були БЄ. Ну,
ВЕ, якщо українським. Жовті номери, так. Поїздки показати, скільки нас. Пригорнути увагу киян. Тих, хто ще сидить вдома за телевізором, замість того, щоб бути разом з нами на Майдані і відстоювати свої цінності. Хай вони кажуть, сидячи за телевізором, а тут в нашому випадку за комп'ютером, подивляться цю трансляцію. Можливо, вони також сядуть на машини і виїдуть. Можливо, вони приїдуть на Майдан. З вами спільно ТВ. Продовжимо трансляцію. Нас міліцейський конвой ззаду.